26 жовтня на Дніпропетровщині пройшла щорічна військова конференція священнослужителів, приурочена до свята Іверської ікони Божої Матері. До одноіменного храму, що на жилмасиві Північний, з'їхалися близько півсотні капеланів і священиків з усіх областей України, серед них білоцерківський митрополит Августин. З'їзд розпочався зі спільної літургії та хресної ходи, потому протягом дня доповіді читали військові, представники Збройних сил та інших силових структур. Конференція спрямована на те, щоб, так би мовити, зшити Україну, об'єднати у складні часи, а також налагодити проведення духовно-пастирської роботи на Сході. Наша конференція розпочинається в день свята Іверської ікони Пресвятої Богородиці, яка відома на весь світ, і оригінал знаходиться на горі Афон. Ми дуже раді, що саме в Дніпрі відбувається, тому що це ближче до зони бойових дій. Спочатку пленарні засідання, виступи вітання, блаженнішого, силовиків, доповіді, буде, до речі, ваш владика митрополит доповідати, я, будуть доповіді представників військових формувань, Збройних сил, правоохоронних органів, потім доповіді священиків, які опікуються на місцях. Владика Августин, білоцерковський, богуславський, буде проводити таке собрання. Вони проходять ежегодно в різних єпархіях. І от тепер це совещання буде в нашій єпархії. Я ще раз поздравляю всіх з праздником і призиваю на всіх вас Боже благословення.